Давайте. Учень 17-ї школи, що на Паскоті, який 12-го числа вирішив замість уроків заселфитись на даху потягу і отримав опіки 40% тіла, досі у важкому стані. 14-річний Віталік знаходиться в опіковому відділенні 10-ї лікарні. Хлопчик прийшов до тями, але досі не відійшов від шоку. Ребенок 14 лет получил ожоги 40% поверхности тела и ожоги верхних дихательных путей. В настоящий момент он находится в крайне тяжелом состоянии в городской клинической больнице номер 10 в ожоговом отделении. Всеми медикаментами ребенок обеспечен и будем надеяться, что принимаемая терапия приведет к позитивным результатам. Це далеко не перший випадок, коли погоня за вдалим кадром на даху потягу закінчується трагедією. 3 роки тому загинув учень тієї ж 17-ї школи, а в січні цього року, після тижня в реанімації, помер і 20-річний хлопець. Таких історій в країні безліч. В силу подросткової психології уверені, що з ними точно ничего плохого не случится, и, к сожалению, вот такая самонадеянность приводит к подобным трагедиям. Поэтому да, сейчас в школах пройдут повторные разъяснительные беседы. Кроме того, мы вчера связывались с волонтерами, которые готовы нам предоставить специально разработанные плакаты для учебных учреждений. Посмотрим на них и совместно разместим еще и такую полиграфическую продукцию в наших учебных учреждениях для детей и для родителей. Волонтери з корпорації «Монстрів» радять батькам говорити із своїми дітьми і показувати їм фото із наслідками таких фотосесій. Пишіть у коментах, а чи ви розмовляєте із своїми дітьми на такі теми. Редакція.